Як обрати університет? Хтось задається цим питанням не один рік, а хтось згадує про таку проблему в останню мить. Для того, щоб зацікавити абітурієнтів Черкаський державний технологічний університет, запросив смілянську молодь приєднатись до освітньо-наукового пікніку, що проходив на бульварі Бобринського. На відкриття заходу завітали представники влади. Вітаю громаду Смілянщини, яка люб'язно запросила Черкаський технологічний університет на свій презентаційний. Вчиться, працює, живе на Черкащині. Саме показати, які професії даний навчальний заклад презентує. Тому всі старшокласники, люб'язно обирайте саме свої навчальні вузи, своєї Черкащини. Професії обирайте ті, які вам до вподоби. Мені дуже приємно, що сьогодні на нашу смілянську землю завітав чудовий навчальний заклад, який я дуже глибоко поважаю і ціную, тому що він класний і потужний. І дуже багато наших учнів колишніх з нашого міста тут продовжує навчання. Любі діти, сьогодні ви просто учні навчальних закладів, але завтра ви майбутні фахівці різних галузей. Тому перед вами і перед вашими родинами стоїть зараз завдання правильно обрати своє майбутнє. Нехай воно буде щасливе, переможне і найкраще. З Днем ЧДТУ в Смілянській громаді юних абітурієнтів привітав і ректор вузу. Безумовно, ми приїхали розказати про наш університет. Ми створюємо всі умови для навчання. Ми також розуміємо, що є друга половина дня і для цього в університеті є всі можливості займатися спортом, художньою самодіяльністю, ну і так далі. Хочеться відмітити, дуже приємно вражений розвитком саме міста Сміли. Це, безумовно, розвиваюче місто, воно стає досить чудовим, красивим, і я думаю, що у вас все в перспективі зробити його ще кращим. Хочеться зробити так, щоб кожна громада була на досить високому рівні. І повірте, я знаю, що серед вас знаходяться депутати міської ради, серед вас знаходиться майбутній мер міста Сміли, зрозуміло, будуть заступники, тобто всі ваші зусилля будуть направлені на те, щоб розвивати це чудове місто. Тому запрошуємо до нас. У нас є локації. Будь ласка, ознайомтеся з спеціальності. Вони на всі смаки, на всі потреби саме громаді, що дуже є важливим. Під гаслом «Вчись, працюй, живи» на Черкащині представники факультетів Черкаської політехніки представили школярам досягнення та здобутки студентів і викладачів. Розповіли про свої факультети, аби учні мали уявлення про розмаїття актуальних спеціальностей. Факультет гуманітарних технологій, він такий дуже різнобічний. У нас є кафедра дизайну, є кафедра соціального забезпечення, філософії, політичної філософії, є кафедра німецької мови, англійської мови, українська мова вивчається. Наші дітки всебічно розвинені, приймають участь у таких заходах різних. Ще один приклад того, що у вузах всебічно розвивають таланти студентів – вокальна студія «Сенс» Черкаського державного технологічного університету. Прийшла зі мною, але дихає весь світ зі мною, чуєш, іди собі назад зі мною, ти мене хотіла, але зрозуміла, війна твоє ім'я. Але врешті автіння, ти мене будів, я вишила його на людей, на котів, я пошила всіх, я не люблю. Вивчаємо ми різні цяцьки, як бачите. Такі цяцьки. А що це? Це з часів козацької доби. Використовувався він верхом на коні. Оця ось штука розкручувалась і комусь по голові давала. Було боляче трошки. Розкажи, будь ласка, ви десь їздите, якісь експедиції, як це відбувається? У нас на першому курсі є археологічна практика, на другому курсі ми працюємо в архіві, на третьому ми працюємо в музеях. Якось так виходить.
На четвертому я не знаю, що ми робимо. Я ще тільки третій. Абітурієнти та їх класні керівники мали можливість ознайомитися з корисною та цікавою інформацією. Біля стенду Смілянського промислово-економічного коледжу чи ДТУ викладачі показували свої технологічні доробки, які всі бажаючі могли випробувати самотужки. Смілянські старшокласники в захваті від подібних заходів, адже завжди краще наочно поспілкуватися з представниками факультетів, щоб зорієнтуватися і зробити правильний вибір щодо вступу в навчальний заклад. Ми дізнаємося більше про той чи інший університет. Це краще, ніж дивитися в інтернеті, дізнаватися, там когось обзванювати. Тут ти просто приходиш, знайомишся з людьми, які вже вчаться в цьому університеті, і це набагато краще, я вважаю. На мою думку, з таких профорієнтаційних заходів, як даний освітній пікнік, дійсно не вистачає, тому що при виборі професії ти сідаєш і думаєш, боже, ким же ж я хочу стати. А варіантів, прикладів, наприклад, є галузь освіти, філософія. І ким же ж ти можеш, не філософія, а нехай буде там політична філософія. І ким же ж ти можеш працювати після того, як ти здобудеш знання у цій сфері? Цього трішки не зрозуміло. Таку інформацію саме надають на цьому пікніку, і це дуже чудово, мені це дуже подобається, тому що ти дійсно можеш зрозуміти, що це і для чого це. Ну і, звісно, популяризація самих закладів освіти. Тому що, ну, зазвичай, що знають? Знають Київську політехніку, Львівську політехніку, ще Київський університет імені Шевченка, якихось регіональних вони менш відомі, тому це дуже чудово. Правильний вибір фаху є запорукою успішного майбутнього. Саме з цими наративами класні керівники привели майбутніх абітурієнтів на освітньо-науковий пікнік. Справа в тому, що якщо запитати сучасного випускника, які професії він знає, то назве максимум 4-5. А вибирати треба, то як нас запропонували з'їздити на ярмарок вакансій, ми вирішили подивитися, які майбутні професії відповідно вакансії чекають моїх випускників. Зараз ходять, вибирають, збирають рекламні проспекти. Їм подобається. А вам? А мені подобається те, що подобається їм. Сьогодні Черкаський державний технологічний університет має всі необхідні умови для саморозвитку, фахового вдосконалення та здобуття перспективної професії. Молодь має знати, що на Черкащині вона може реалізувати свої здібності і бути корисною для свого краю.